ховаючись за букети, входили ви з хвилюванням у перший клас. І ось же напутною радою рідна школа проводжає вас. Залишилось дитинство в шкільних коридорах. Дзвінки замовкли, стихли шум і гам. І лише в розмовах, спогадах лунають всюди тихо, тут і там. І є що згадати: злети, падіння, і сміх, і сльози, дружбу і любов. Як голова тріщала від науки, і стерлась про граніт емаль зубів. Ви підросли, зміцніли, змужніли, готові гори на шляху звернути. Ваш день настав, його ви всі чекали, сумніви геть, сміливіше в добрий шлях. Хай вам у всьому щастить і здійсниться заповітна мрія. І навіть до нерозв'язаної задачі знаходиться рішення завжди.